що пліч своїми братами. Я прапор країни і хрест свій несу. Тримайся, мамо, така в нас доля. Єдиний рух, щасиці грізні. Підтримка любимої дівчинки, в тому числі мами, бабушки, необхідна просто як второе дихання. Я би хотів би пожелати самого всего наилучшего в этот праздник, чтобы каждая из девушек могла увидеть своего любимого живым, невредимым. Кохана, у мене все чітко, з думками про тебе ночами не сплю. Для солдата важно чувствовать поддержку. Особенно важно, когда это поддержка твоих близких людей. Моя жена находится за 500 километров от меня, и это очень тяжело. Но, несмотря на это, хотелось бы поздравить ее с этим праздником. Солнышко, я тебя очень люблю. И в целом хочу поздравить нашу прекрасную половину, всех женщин нашей прекрасной страны. Хочу, чтобы вы знали, что ваша поддержка помогает нам преодолевать все сложности и тяготы воинской службы. Здоровья вам, любви и терпения. Побажати їм здоров'я, побажати їм кохання, всього найкращого, що їм можуть предоставити чоловіки. Я хотів би їм в першу чергу побажати це терпіння, натхнення, здоров'я і, звісно, кохання. Від імені всіх жінок, військовослужбовців, привітати всіх закоханих з днем таким визначним, побажати всім справжнього кохання, тому що без кохання ми нічого не можемо далі. Якщо у людини є почуття, є справжнє кохання, вона може щось і виконувати, і бойове завдання, і знає, що його чекають, і може повернутися з карколомних якихось дій. Тому кохайте і будьте коханими. Все у вас буде добре. Працюй спокійно, сини твої вірні тебе захистять. Коли Україну звільнем, тоді вже почнемо пить і гулять. Світи, країно, така в нас доля, єдиний рух, щасиці грізні рятують.